Допомога військовим, економічний розвиток регіону, міжнародна співпраця та питання соціального захисту. Саме ці напрямки роботи новий голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров під час першої прес-конференції на посаді назвав пріоритетними. За його словами, найближчим часом в обладміністрації створять управління, яке займатиметься допомогою військовослужбовцям та їхнім родинам. Те завдання, яке стоїть перед командою, це створити службу сервісу для військовослужбовців. Що це означає? Ми маємо ідентифікувати абсолютно кожного військового, хто в Запорізькій області сьогодні перебуває у війську. Ми маємо дізнатися про його потреби, і в нас є ресурс допомогти йому тим, чим необхідно. Ми маємо допомогти в частині лікування, якщо є потреба в лікуванні. Ми маємо допомогти з реабілітацією, якщо є потреба в реабілітації. Ми маємо спростити шлях для всіх родичів, у разі, якщо людина на фронті загинула. Також Іван Федоров анонсував кадрові зміни в облдержадміністрації. За його словами, наразі відкрито дві вакансії на посади його заступників. Чи будуть зміни в лінійці департаментів? Так, точно вони будуть. Я впевнений, що всі мешканці міста Запоріжжя давно очікують змін. І всі органи влади, які знаходяться на території Запорізької області, мають забезпечити ці зміни. Одним із критеріїв цих змін то будуть, звичайно ж, кадрові зміни, яких сьогодні вимагає суспільство. Крім того, за словами Івана Федорова, обласна влада розглядає можливість провадження очного навчання у Запоріжжі. Чи потрібне очне навчання в школах міста Запоріжжя? На мою думку, відповідь абсолютно очевидна. Тож, що ми маємо зробити як чиновники, як державні службовці? Перш за все, провести інвентаризацію, яка кількість шкіл в нас сьогодні без укриттів. Зрозуміти, що треба зробити, щоб підготувати укриття, де це можливо. Зрозуміти, що можливо. Чи можемо це зробити до 1 вересня? Точно можемо. Підготувати укриття, зробити все можливе в укриттях, немає жодної складності. Але я впевнений, що на території міста Запоріжжя і Запорізької області ми будемо впроваджувати також надпередові проекти щодо будівництва безпечних шкіл нового покоління.